Вітаю! До Хеллоуіну в мене для вас дві пропозиції: гарбузи і котики. Гуаш, білий, жовтий, синій, червоний. Можете ще взяти чорний або коричневий, якщо у вас є готовий. У мене немає, то буду змішувати. Папір для гуаші такий продається, він дуже класний. Коштує не супер дорого, але дуже підходить. Або акварельний беріть, або ватман, або полотний, все, що вам подобається. Можна також малювати акрилом і олійними фарбами. І давайте починати. Великим пензликом ми спочатку знову білим, знову з водою. В мене так підсохли фарби, тому я їх розбавляю з водою. І ось тут, вище серединки, підкладаю просто біле, якщо чесно, небо. Можливо, я додам крапельку жовтинки і зроблю його теплим, ледь. Про це будемо знати тільки ми з вами, всі інші будуть думати, що це в мене такий старий жовтий папір. Ну і, мабуть, отак доверху я доведу це з водою. Гуаш любить воду, вона її поважає і приймає, і папір для гуаші або акварельний папір для цього підготовлені. Рухаємось далі. Ми можемо, якщо хочете, жовтим кольором, наприклад, або олівчиком, це треба було одразу зробити, відділити дерево, і отут внизу таку гілочку, на яку ми посадимо нашу родину котиків. Білий з жовтим змішуємо. І давайте спочатку отаким от біло-жовтим, так? Отут якусь робимо закладку. З синього або зеленого піддасте, отримаєте салатовий, так? Жовтий з білим і з крапелькою синього. Або змішайте ось так зелений, а потім трошки ще жовтенького, біленького, дуже-дуже світлий, соковитий, жовтий. В ньому багато жовтого і білого в цьому салатовому кольорі. Ось такий він теплий. Наступний ярус. І саме коли ми змішуємо відтінки, бачите, я так кривенько роблю, наче це кущики в далечині. Ми можемо відчути весь кайф від фарб. Це перше, а по-друге, у всіх будуть свої відтінки. Ще синього, ще жовтого. Більш насичений зелений наступний ярус, бачите? Теж такий от кривенький його робіть. Отак пухнасто. Хочете пальчиками спробуйте. Ще синього, ще жовтого. От жовтого давайте більше. І якщо він занадто, ну, я думаю, що ні, не занадто чистий, мені мій зелений подобається. Можливо, я більше жовтого зараз до нього піднесила тут. Хай ще побуде світлим. І на низ можна темніше. Ще синього, ще жовтого, вже без білил. І можете або краплю коричневого, або супер малесеньку краплю червоного піддати, щоб підбруднити свій зелений, зробити його таким трав'янистим і осіннім. Дивіться, він буде брудненький і симпатичний. О, такий темний низ. Бачите, такими ярусами ми спустились донизу і зробили градацію. Щось далеке, щось світле. От пальчик може мені допомогти змягчити. Попередні відтінки зробили, пензлик миємо і витираємо. Наступний етап, нам потрібен коричневий колір. В мене його нема, тому я змішую. Швидкий спосіб дійти до зеленого, швидкий спосіб дійти до коричневого – це зелений плюс червоний. У мене вже є зелений, тому я до нього починаю додавати червоний і отримую прекрасний коричневий, але мало, тому я буду ще раз намішувати. Давайте знову цей шлях. Жовтий з синім трошки, отримала зелений. До нього трошки червоного, от мені і коричневий. Вже більше має вистачить. Якщо цей коричневий все одно зелений, то ще додайте червоного. І у вас буде те, що треба. Малюємо коричневе дерево. Прекрасне. Таке, як нам з вами треба. Донизу воно ширше, обов'язково кривеньке. Я вас дуже прошу. Зазвичай кажуть, малюй рівно, а от тут треба криво. Теж ця гілочка, вона така міцна, велика, щоб котики з неї не впали. А може ще й ведмедика сюди можна посадити на таку товстелезну гілку. Мене якраз Василинка дуже любить лазити по деревам. Як справжня киця. Їй сподобаються коти на гілці. То я вже тепер розбираюсь в гілках, яка має бути товща, яка тонша, щоб вона з нею не впала, і її вчу розбиратись. Так, давайте ми тепер цим коричневим кольором намалюємо якусь тонесеньку гілку зверху. От в мене тут потекло якраз тому, що там зараз буде гілочка. А на гілочці гілочка. У мене мокре небо від білої гуаші з водою. І по ньому такі, бачите, акварельні ефекти красиві. Якась там гілка, ще гілка, і звідси насправді може бути якась гілка. Ну, це ж ліс. І якщо хочете розбавити трошки, можна і сюди якусь гілку запасну мати. Ось таку. Прикріпили
Супер. І ось тут кривіше хочу зробити. Але не надто хвилясто, просто от, щоб кривенько було. У мене нема чорного, я не буду його брати. Червоний з синім додам до цього коричневого, отримую темний коричневий, навіть трошки фіолетуватий. І мені це не завадить, якраз така прекрасний тіньовий відтінок, коричнево-фіолетуватий. Пороблю ось такі кривенькі палички по правій стороні стовбура. Це буде і кора, і тінь на дереві. Те саме по гілочці, отут знизу, так? По одній, по цій вже другій, ну і може по тим верхнім, якщо вони у нас доволі товстенькі. Додали темряви і тіні. Супер. Ви могли просто змішати коричневий з крапелькою чорного і теж отримати такий темний. Ми можемо вже вимальовувати котиків. У мене будуть з секретного кольору коти. Дивіться, я змішую синій з червоним. Червоного більше, ніж синього, мабуть. І додаю туди трошки жовтого. І отримую дуже темний коричневий. Якщо він зелений, то додавайте ще червоного. Він перестане бути таким і стане коричневим. От такий коричневий, так? І оцим коричневим ви можете теж змішати коричневий з чорним і отримати темно-коричневий. Я малюю 2 киць. Якщо у вас родина з 3 киць, малюйте, будь ласка, 3 киць. Ось така мама киця. Так. Кружечок розширений. Потім в неї, вона як сніговичок, оце її лапки, такі плечі, а донизу вона ще розширеніша. Можна було намалювати 3 кружечки. Раз кружечок, 2 кружечок і 3 кружечок найбільший. Середній кружечок, менший і найбільший. Так? А потім їх отак плавно між собою поєднати. Ну і просто замалювати всередині. Така темна киця в мене буде, але не чорна. І вушка, 2 трикутнички по краєчкам. У мами кішки ось такий хвіст, як в пантери. Звисає донизу. Ви знали, що у котів хвіст – це як 5-та нога. Вони можуть ним... Я не знаю, чи можуть вони ним зачепитись за гілку, якщо раптом будуть падати. Я не здивуюсь, бо коти неймовірно талановиті в виживанні. І моє маленьке кошенятко. Дубка. Така спинка далі. На бочочок голова маленька. А на голові 2 вушка. І тільце. Замалювала всередині. Від тільця йде туди лапка. Теж якось закрутіть цікаво котячого хвоста. Ох, який довгий хвіст вийшов. Цієї малечі. Дубка, дивіться, така велика. Дубка в котів має бути доволі велика, бо там же ще і лапи їх. То не лише задня частина спини, а ще й лапи. А також їм і вуса промалювати, там декілька, так, але це не обов'язково. Беріть жовтий колір з крапелькою червоного, змішуйте красивий рудий колір, такий від червоного трошки більше. І вимальовуємо листячко. Хочете, можемо таке прямо кленове малювати. Раз мазок, 2, 3, 4, 5. Ну, кленове буде трошки важко вимальовувати, бо там окремі. Ми то можемо цим зайнятися, але воно так буде... Ох, але вже зробили, так? Це зірочка насправді. Дивіться, малюєте раз, потім раз, 2, 3. Перевернута корона. І на ній ще іноді можуть бути окремі такі на кожній з цих зубчиків окремі відрізки. Нам же не треба дуже точно їх вималювати. Саме приблизний силует. Ось, дивіться. Намалювали чашу посередині, з краю. І тут. І тут раз, 2, раз, 2, раз, 2. От і кленовий листочок, а що, і не так складно. Ну добре, давайте вже щось новеньке помалюємо. То постійно шмякаємо те листя. Можна вже собі дозволити нарешті кленове повимальовувати. Ви зрозуміли принцип, так? Давайте ще разочок десь розмістимо доволі крупний листочок. І так, от чаша. Посередині пелюстка, з краю пелюстка і тут з краю пелюстка. Замалювали. А тепер на кожну з них додаємо ще такі гострі. Тобто кожна з них складається з 3 начебто окремих. Ну, якраз поки ви криво вималюєте, вже буде схоже на... І тут іноді ще буває по одному. Вже буде схоже на кленовий листочок. Такий кривенький. Раз, 2, 3. І деякі я не буду вималювати, я просто, як я вмію, талановито буду малювати криво. І тоді буде ефект
кленового листа. Якщо ні, просто малюйте лист. Якщо ви не захочете цим займатися, я вас зрозумію. І можна вималювати просто якісь помаранчеві листочки. Ну, звісно, на наше прекрасне коричневе дерево теж ми запустимо одного. Вони не обов'язково мають прив'язуватись до гілок. Це взагалі не найважливіше, що ви маєте зробити. Такі, наче тюльпанчики, знаєте, по формі. Який з них взагалі може відлетіти. Десь прикріплюється до гілки. Прекрасно. Не прикріпився, значить вже полетів в повітрі. Теж може бути. І взагалі, мабуть, вже все облетіло, бо багато малювати моїх не буде. На фоні дерева краще малювати якесь таке світле листячко. Залишився, якщо закінчився помаранчевий, візьміть ще червоний з тим попереднім, додайте якихось червоних таких мазочків на ці листочки. Розбавте, щоб вони не були такі однотонні і сумні, однорідні. Ну, я не полінувалась, як ніколи. Зазвичай я таке не роблю. У мене було б шмяк-шмяк-шмяк. Біле-жовте щось і теж можна підсвітити. Деякі, особливо ці, які на фоні темного стовбура, щоб їх було видно, їх треба підсвітити. Ті, навпаки, що на фоні світлого неба, мають залишитись темними, щоб їх було темно-коричневими, що в нас було, теж можна отак під кицями начебто тінь якусь прокласти. Тобто, де-не-де киці нібито зільються з деревом, це не страшно. Зато буде правдоподібно, буде така тінь. І завжди тінь може бути плавною. Начебто вона і є, а начебто її і немає. Ну що ж, ну що ж, вгадайте, що зараз буде. Я не я, називається і хата не моя, якщо я це не зроблю. Чисто помаранчевий, по-перше, я може десь його на листи додам. Такого яскравого помаранчевого кольору. Бо той був вже брудний в мене, а я зроблю яскравий. І, можливо, навіть отак, знаєте, ну, прям дійсно грайливо позадаю якесь фонове, нібито листя. А ще цей помаранчевий можна було б додати там на фоні, наче якісь кущики там стоять вже пожовтілі. Так, і я додала, і бачите, розмиваю все це. Розмиваю, щоб воно було плавнесеньке. Хочете, не додавайте, але я так внесла це і чисто помаранчевий колір, і плавно його розтерла. А також, звісно, водички додаю і ляпаю. Щоб якось те листя трошки розбавити, можна от прям так на пальчик настукувати і наляпувати помаранчевої феєрії. Рудої, яскравої. Це щоб не вимальовувати кожен окремий листочок, але заповнити той осінній простір чимось. А там, де воно ще й капає на розмочене небо на моєму майже акварельному папері, я так і не знаю, він акварельний чи для гуаші, бо вони дуже схожі. Нібито для гуаші він не настільки вологопоглинаючий, але так красиво там розмивається щось. Ляпки, як завжди, ми раді їх бачити на своїй картині. Вони завжди прикрашають нашу роботу. Завжди. Ще жовтого до цього помаранчевого, хай буде ще жовтіший наш етюд. Я, можливо, ще жовтого просто на листячко десь черкну, щоб яскравіше було. Мені хочеться цього яскравого листя. Бо я скрізь його робила таким складним, а яскравого так ніде не було. І останнє, що єдине я що бачу, і мені не вистачає, це жовтий з білим. У мене тут білий десь був, зараз чистесенький. З водичкою, оскільки в мене гуаш, це теж її козир, і я можу його використати. Я хочу, щоб зелень навколо мого дерева і котів була соковитіша. Тоді мої коти виділяться яскравіше. І дерево разом з ними. Тому отут під деревом, під гілкою. Я просто жовто-білим наношу, знаючи, що зелений і так підмішається. Нанесла потім водичкою легесенько його вітру, з зеленим десь змішаюсь. І подивіться, салатове хоп і виділилось. Те саме зроблю зверху. Обійду їх. Ну, там в них вуса вже треба якось так акуратно.
Опа. Це не обов'язково робити, але якщо ви вважаєте, що у вас теж там темний зелений і захочеться їх виділити, то таким от чином. Бачите, вони ще сильніше, їх силуети вийшли вперед. Ось такий осінній прекрасний сюжет. Своїх киць, якщо я захочу виділити, можливо, я насмілюсь взяти більш світлий, коричневий, але не надто світлий. І отак по краєчку, там, де вони темні на темному дереві, я по самій киці пробіжуся таким світлим чимось, ну, відносно світлим, так, світлим коричневим, щоб позначити її силуети, щоб вона не губилась на фоні цього дерева. Бо я вам казала, що хай загубиться, але ні, так якось не цікаво. Не вистачає котячих силуетів. Ну що ж, на цьому все. Давайте наше улюблене разом знімемо плівочку. Відшкребемо її. Коли знімаєте, завжди тримайте напрям від картини. Отак вниз, так? А потім з лівої сторони вліво тягніть, щоб якщо раптом відірве шматок картини, то не самої картини, а того білого. Так, і тут так само. В сторону. Опа! Здається, дуже симпатична осіння, яскрава і соковита робота. І проста. Приємного малювання. Я чекаю завжди на ваші малюнки, тож надсилайте, будь ласка, в соцмережі. Всі посилання є під відео. Па-па!